Я завжди, коли купую книжки, я позначаю дату, коли я купила її, і місце, де я її купила. І, скажімо, можливо, одразу це не можна відчути, але коли проходять роки, я можу чітко, вона вже тягне за собою якусь історію. Електронна книга, на думку Світлани, позбавляє багатьох приємних моментів. Від елементарно сісти, покреслити олівчиком, занотувати, там, які цитати сьогодні мене чіпляють, а потім за 5 років я дістаю книжку і бачу, що можу навіть проаналізувати свій характер. У Національній бібліотеці для дітей є як паперові, так і електронні книги. Працівники закладу відзначають, що друкована література популярності не втрачає, адже лише вона спонукає до роздумів. Ми бачимо, що всі читають з екранів, з рідерів, з телефонів. Це все-таки читання, можливо, не зовсім осмислене, не зовсім змістовне. Це більше екранне і кліпове читання. Наразі серед 30% читаючого населення в Україні тільки 13 читають книги в електронному вигляді. Незалежно від того, який формат ви оберете, експерти єдині у думці. Обмежувати себе у літературі не варто. Читайте на здоров'я, як вам до душі. Квітня – це Всесвітній день дитячої книги. До речі, це свято відзначається в день народження Ганса Крістіана Андерсена на знак глибокої поваги і любові до цього великого казкаря. Література для найменших – справжнє мистецтво, котре вчить, пояснює і відкриває перед малюком незвідані світи. Свого часу одна дитяча письменниця сказала: «До літератури і до дитячої, і до дорослої ставлюсь дуже добре. Вважаю, що це найгеніальніший винахід людства. Часом мені здається, що світ був би набагато жорстокіший і примітивніший, якби не було книжок». Чи погодиться із цим твердженням наш наступний гість? Це письменник Сергій Іванюк. Запитаємо у нього вже просто за мить. Доброго ранку, пан Сергій. Доброго ранку. Дякуємо, що завітали. Власне, ось дійсно, Настя щойно процитувала одну з дитячих письменниць, до речі, українська авторка. Чи погоджуєтеся ви з цим твердженням її? Та мені важко сказати. Я ніколи не писав для дітей, тому я пишу для підлітків. А підлітки – це дорослі. Але вона там сказала і доросла, і дитяча література. А ну, підліток – це такі, знаєте… Це дорослі, у яких немає грошей. А так вони вже дорослі. От. Щодо того, що світ був би гіршим, ну, звичайно. А як? Книжки – це великий скарб. Він придуманий для того, щоб життя стало багатшим. От дивіться, ви проживаєте одне життя. І я проживаю одне життя. І є ще людина, яка нічого не читає, теж проживає одне життя. Але ми читаємо з вами книжки. Кожна книжка – це окремий світ. Нове письменник життя не відображає дійсність, він створює свій світ. Прочитавши 10 книжок, ми, крім свого життя, проживаємо ще 10 світів. Ну, пряма перевага. Власне, хочу звернутися до наших глядачів. У вас є унікальна можливість зараз стати власниками. Ось у нас на столі лежать 5 журналів «Однокласник». І якщо ви зателефонуєте до нас за номером 223-09-71 і дасте правильну відповідь на запитання, зараз ми його озвучимо, то ви виграєте ці журнали. Отже, запитання наступне. Скільки років журналу «Однокласник»? Телефонуйте, долучайтеся обов'язково до нашої розмови, і ці журнали можуть вже зовсім скоро стати вашими. Але дамо підказочку, що, ну, солідний вік скоро, солідний вік буде. Дуже солідний. І, власне, ось дійсно хотілося запитати про сам журнал. Дійсно, історію має велику. Еволюціонував, змінювався неодноразово. Зараз, який його формат і який його читач? Хто його читач? Ну, це журнал для підлітків. Він, власне кажучи, він для підлітків, які вміють читати. Бо є багато підлітків, які читати вміють тільки на телефоні. У нас дуже добра література. Тобто у нас є плакати, у нас є багато портретів, навіть на обкладинках видно артистів, там, музикантів і так далі. Але головне – це література, у нас є літературна вкладка всередині в кожному номері, і ми я так думаю, без ложної скромності, що у нас найкраща література для підлітків взагалі з усіх видань, які сьогодні існують. Сучасному підлітку, яку літературу, кажете, найкраще? Що потрібно сучасному підлітку? Адже дійсно, 10 років тому це зовсім інше покоління, фактично, можна сказати, було. Без цих гаджетів особливо багато. Ну, були там вже телефони, але все одно. Але я б не сказав, що тоді більше читали, ніж зараз.
Це просто, ну, просто тоді ганяли на вулиці, а зараз сидять в гаджетах. А читачів художньої літератури все одно переважна меншість, що тоді, що зараз. А про що вони хочуть читати? Ну, перша головна тема, яка цікавить підлітків, так як ми розуміємо в редакції, це кохання. На майже паритетно з нею, може трошечки поступається, це тема звільнення. Діти в тюрмі, так, вони перебувають в такій інституції, в яку їх віддали на 11 років без їхньої згоди. Вирватися з неї вони не можуть, прав вони в ній не мають, тому у них навіть замість офіційних стосунків створюються такі позазаконні утворення там, ну, як в тюрмі. Знаєте, є наглядач, якого ні в гріш не ставлять, а є злодій в законі, якого, який всім керує. Я перепрошую, у нас є телефонний дзвіночок, зараз послухаємо нашого глядача. Ось. Доброго ранку, ви в прямому ефірі, будь ласка, представтеся і ставте своє запитання. Відповідь давайте на ваше запитання. Я з запитаннями поставили відповідь, точно. Так, ми готові. Так, доброго ранку вам. Ви вже в нашому ефірі, будь ласка, відповідайте на запитання, скільки ж років, на вашу думку, журналу «Однокласник»? Журналу «Однокласник» 93 роки. Ну що ви скажете, пане Сергію? Ну, тут... Будемо зараховувати, як правильно? Звичайно. Ну що ж, шановна пані, ми вас вітаємо дуже, тому що ви просто в десятку, точніше, в 93 влучили, адже цьогоріч... Так, цього року і 93 роки. Що ж, вітаємо, залишайтеся на зв'язку, і наші редактори пояснять вам, яким чином ви зможете забрати ці прекрасні журнали. Уже, власне, вони ваші, вже не будуть торкатися. Ну і дивіться, на продовження теми. Журналу 93 роки. Як вдалося зберегти його протягом такого солідного проміжку часу? Тому що зараз, погодьтеся, виникають друковані періодичні видання, можуть рік-два пропрацювати редакція і розбіглася. Немає попиту. Як вдається втримувати тут? Всупереч здоровому глузду. Я не знаю, як. Я працюю головним редактором цього журналу 10 років. Як ми виживаємо, я не знаю. Якщо користуватися арифметичними законами, то ми давно повинні були б повіситися або розбігтися. А журнал існує. Я думаю, тут головне, що просто є команда однодумців, є люди, які дуже люблять цей журнал, дуже люблять працювати в ньому, люблять одне одного, приходять на роботу спілкуватися з друзями. Це такий клуб, який робить журнал практично без зарплати. Те, що вони отримують, ледь покриває їхні витрати на дорогу від, скажімо, Оболоні до Лук'янівки там і назад. Це не зарплата, це такий, ну, символ. До речі, як часто стають дописувачами журналу самі підлітки? Ну, тут є, знаєте, дуже така своєрідна ситуація, тому що журнал має окремо споживачів і читачів. Будь-який товар, я споживач, я і покупець. Так? Я пішов, купив, і я користуюся. Журнал передплатить повинні батьки, а діти його вже читають. І це різні. Тобто батьки можуть захотіти щось одне, діти щось інше. Одна моя знайома дослідниця дитячої літератури якось дала 10-літньому сину 50 гривень на форумі видавців і каже: «Піди, що хочеш, купи». Він побіг, приходить, приносить книжку, яку він купив, братів Капранові з голою жінкою на обкладинці. Йому таке захотілося, ну, він таке купив. Пан Сергій, перепрошую, я мала на увазі в плані дописувачів, як часто підлітки стають авторами окремих статей у вашому журналі? Як... О, дуже, дуже багато, дуже багато. У нас був конкурс, ми його плануємо реанімувати ближчим часом. Він називався «Твій погляд». Це конкурс юних журналістів, які присилають тексти і фотографії. В темах вони обмежені? Теми абсолютно не обмежені. Вони пишуть нам дуже цікаві тексти. Ми понад 1000 робіт отримували впродовж року. Це, до речі, про те, що діти не читають. Якщо діти пишуть,
то вони, напевно, читають. Так, вони не можуть стати письменниками, якщо вони не читають. От зараз у нас в третьому номері було оповідання, були вірші дівчинки, школярки. В другому був допис школяра. Зараз ми друкуємо в наступному номері оповідання юного автора 12-річного. Дуже багато публікується у нас юних. Ну, вони ж, я ж кажу, вони дорослі. Якщо вони талановиті, то вони вже талановиті. Ну і, власне, свій талант вже на сторінках вашого журналу вони можуть проявляти. Ми дякуємо вам, що сьогодні завітали до нас у студію. Я ж нагадаю, що нашим гостем був Сергій Іванюк. З ним ми поговорили ось про журнал для підлітків однокласників, власне, про те, що пишуть і що читають наші підлітки. Ну, на годиннику тим часом вже 9 ранку, а це означає, що Юлія Боднар готова поділитися добіркою найсвіжішої інформації. СТН за мить. Доброго ранку. СТН продовжує відслідковувати все найактуальніше, та ж про все найголовніше станом на 9-ту я розповім просто зараз. Почнемо із подій на сході країни. Там не вщухають збройні провокації терористів. За добу, що минула, вони здійснили 65 обстрілів. На Донецькому напрямку російські найманці обстрілювали позиції наших військових із гранатометів, кулеметів великого калібру, протитанкових ракетних комплексів в Пісках, Луганському, Новгородському, Опитному та на шахті Бутівка. На Маріупольському напрямку ворог неодноразово застосовував вогонь такої ж зброї обіг Новотроїцького і Мар'їнки, а на Луганському – в напрямку Новозванівки, Богуславського та Степного. Повідомляють у штабі АТО. Там також зазначили, аби втримати натиск ворога, наші бійці змушені були 12 разів відкривати вогонь у відповідь. Використовуючи заборонену зброю мінськими домовленостями, незаконні збройні формування завдали вогневих ударів з мінометів калібрів 120 та 82 мм по підрозділам Збройних сил України. Зокрема, по Авдіївці цілили 6 разів, в районі Невельського та Зайцевого по одному разу. Підсилюючи натиск вогню з мінометів, тут також використовувався проти українських воїнів одночасно увесь арсенал стрілецької зброї. Україна проводить активні переговори з міжнародними партнерами щодо розміщення на Донбасі збройної поліцейської місії ОБСЄ. Про це повідомив президент Петро Порошенко. Він наголосив, що одним з найбільш вірогідних і прийнятних варіантів вирішення конфлікту на сході країни є розміщення там поліцейської збройної місії ОБСЄ. Ми повинні спільно з ОБСЄ забезпечити припинення вогню, ефективний режим моніторингу відведення озброєнь і ефективний контроль над неконтрольованою ділянкою українсько-російського кордону, сказав Порошенко. 17 інструкторів групи Б спецпідрозділу корпусу оперативно-раптової дії Національної поліції України отримали сертифікати про закінчення навчання. Вони пройшли спеціальні тренування, які проводилися спільно з представниками окремих спецпідрозділів США. У церемонії взяли участь прем'єр-міністр Арсеній Яценюк та міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Серед основних завдань групи Б спецпідрозділу КОРД – гарантування безпеки осіб, які беруть участь у кримінальному судочинстві. Глава уряду наголосив, що створення КОРДу забезпечить не лише ще один елемент реформи поліції, а й в цілому реформи правоохоронної і суддівської системи України. Ці хлопці візьмуть під захист тих людей, які готові свідчити і говорити правду як на судовому слідстві, так і під час самого суду. Це дасть можливість країні побудувати нову якісну систему правосуддя і притягувати до відповідальності найбільш впливових злочинців в країні. У столиці завершився місячник добровільної здачі зброї. Втім, серед 300 одиниць, які кияни добровільно принесли до поліції, не зафіксовано жодної, яка походить із зони АТО. А за даними правоохоронців, саме цієї зброї найбільше в нелегальному обігу. Усіх, хто добровільно здав незареєстровані одиниці, звільняють від кримінальної відповідальності. А після проведення необхідних експертиз навіть можуть оформити на них офіційний дозвіл. У поліції зазначають, що приймають зброю не лише у рамках місячника, а й протягом року. Так само не мають часових обмежень і преференцій, які поширюються на сумлінних громадян. Громадянами було здано майже 300 одиниць зброї та 5,5 тисяч боєприпасів. В основному це гладкоствольна мисливська зброя,
яку громадяни в подальшому реєструють на своє ім'я на встановлених законом підставах. Громадяни можуть здавати зброю протягом цілого року, за що вони будуть звільнені від кримінальної відповідальності, але не від адміністративної.